проблеми з центральною нервовою системою і диханням, підвищення артеріального тиску та навіть порушення функції легень і гостре ураження нирок зі 130 тисяч жителів регіону, що перехворіли на коронавірус, десята частина отримала ці та багато інших ускладнень. Також люди потребують психологічної допомоги. Саме тому в санаторії імені Горького почнуть приймати хворих із постковідним синдромом. В залежності від того очага, вернее, той системы или органа в организме, который больше всего поразил COVID, вирус, значит, это может быть нервная система, система дыхания, сердечно-сосудистая система, почки, астрологи принимают, допустим, мочевыделительная система или дыхательная. В соответствии с этим под каждого пациента розробляється індивідуальна програма. Для такої реабілітації у закладі виділять 150 ліжок. Пацієнти проходитимуть водні та лімфодренажні процедури, масаж, фізичні вправи, грязелікування та психотерапію. Фінансування сподіваються отримати від Національної служби здоров'я. Перші пацієнти вже записуються на реабілітацію, кажуть у санаторії. А ось коли їх почнуть приймати, точних строків ще немає. Постковідною реабілітацією займеться й санаторій «Біла акація». Там для таких пацієнтів планують виділити 180 ліжок. В Одесі розпочалося активне щеплення китайським препаратом «Коронавак». Минулого тижня до регіону доправили понад 4 тисячі доз. Вакцинуватимуть в першу чергу маломобільні групи населення та медиків. Відповідні списки людей для першого щеплення, зазначають в мерії, вже склали. Також, додам, загалом вакцинацію в Одесі розпочали близько місяця тому. За цей час щеплення отримали понад 6 тисяч людей. Цією вакциною також вакцинують освітяни, які залучені до ЗНО у 2021 році, олімпійців, параолімпійців, які представляють Україну на змаганнях в Токіо в 2021 році. Співробітників патрульної поліції, зазначається, що термін вакцинації коронавак становить 24 місяці. А ось вакциною Pfizer в рамках програми COVAX вакцинуватимуть мешканців будинків для літніх людей. В Україні дозволили представникам ЛГБТ-спільноти бути донорами крові. Відтепер у нормативних документах серед критеріїв заборони на цю процедуру позначку «гомосексуальні відносини» замінять на «особи з ризикованою сексуальною поведінкою». ЛГБТ-спільнота не раз заявляла, що заборона бути донорами гомосексуальним людям є дискримінацією. І це при тому, що, по суті, центри переливання крові не можуть перевірити орієнтацію людини і покладаються тільки на дані анкети. Лікарі, у свою чергу, зазначають, інфікуватися будь-чим від донорської крові практично неможливо, адже вона проходить ретельну перевірку та довготривалий карантин. Тому потрібне нововведення підтримують. Після здачі крові донорам дана кров уходить на карантин. Карантин длится около 180 дней. За этот період повністю її перевіряють на содержимое всіх інфекційних заболівань, які можуть передаватися через кров. Говорить сейчас, що буде какой-то всплеск, і ми увидим рост заболіваемості, це не професіонально, це дійсно не так. И если так уже поразмыслить, то ранее, когда люди сдавали кровь, да, врач же не может прочитать, на чеке не написано, какой сексуальной он ориентации. Минулого тижня в міських пологових будинках Одеси з'явилися на світ 183 немовляти, серед яких три пари близнюків. Новонароджені дівчатка здобули кількісну перевагу над хлопчиками. На світ з'явилися 82 маленьких одесити і 101 юна одеситка. Найбільшу кількість пологів минулого тижня прийняли медики міського пологового будинку номер 7, де побачили світ 50 немовлят.